Хуртовина в Румунії, північ країни, за лічені години буквально засипало снігом. Там кучугури подекуди сягають понад метр. На дорогах негода спричинила справжній колапс та призвела до численних аварій. У поліції кажуть, здебільшого причина в тім, що чимало водіїв не встигли змінити шини на зимові. Розчищати дороги комунальники не встигають, а тому кілька трас довелося геть перекрити. Утім, багато румунів хурделиці зраділи. Кажуть, цьогоріч дуже хотіли, щоб сніг таки випав. І дарма, що до початку календарної зими ще цілий тиждень.